Наступна зупинка – мікрорайон Вхідний 2. Остання перевірка електроприладів і в перший рейс. Сьогодні по завершенню капітально-відновлювальних робіт на лінію виходять два тролейбуси з автономним ходом. Вони доповнять рухомий склад, що працює на 24-му маршруті – від Східного 3 до Авіаколеджу. Це значительно зменшить проміжок між приходом тролейбуса. І я думаю, це почувствуют жители нашего города и наших восточных микрорайонов, и Смычки, да и центра города. Это еще один шаг в улучшении транспортного движения в нашем городе. Цей новий тролейбус – 11-та машина з дизель-генераторною установкою, яку запущено у місті. Відтепер на 24-му маршруті працюватимуть 9 тролейбусів. Ще два перебуватимуть у резерві. Інтервал руху не перевищуватиме 20 хвилин, прогнозують на підприємстві. Тролейбус починає свою роботу зі Східного 3 в 6 часов утра. І працює він останній рейс прибуття до на Восточний 3 в 23:30. З 2014-го в місті реконструювали та відновили 42 тролейбуси. Всі вони зараз працюють на лініях. Програма розвитку комунального транспорту триває. Вчора підписали договір о фінансуванні і виготовленні 50 трамваїв і реконструкції подвіжного состава и службы путей. Поэтому я уверен, что в этом году мы на 100% обеспечим нашим коммунальным транспортом жителей нашего города. У лютому Кривий Ріг чекає на чергове поповнення. На лінію вийдуть 5 тролейбусів, придбаних завдяки співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку. Спільний проект оновлення тролейбусного парку передбачає поставку 54 сучасних машин на маршрути міста. Перші 4 тролейбуси місто вже отримало у грудні. Нині вони працюють на 20-му маршруті. Нові машини працюватимуть на 5-му маршруті, який з'єднає мікрорайон Зарічний із площею Визволення. Іван Проводов, Микита Бабенко. Цей день.